взять Іловайськ і таким образом замкнуть кольцо вокруг Донецька. Це кадри офіційного трейлера фільму «Іловайськ-2014. Батальйон Донбас». А це презентація фільму перед першими глядачами. Її провів учасник бойових дій за Іловайськ, продюсер фільму і виконавець однієї з головних ролей Тарас Костанчук. Не стільки про події Іловайського котла, які самі по собі жахливі, але про те, як люди рятували тих, кого вони ще до того називали укрофашистами, проти кого виходили на мітинги, а потім вони просто цих солдатів не дали нам померти, власне кажучи, ризикуючи своїм життям. І історія того, як нам вдалося потім таки по підробних документах через блокпости вибратись. У двогодинній картині, каже Тарас Костанчук, йдеться про загиблих в Іловайську реальних героїв-бійців. Показана сцену виходу бійців крізь так званий «зелений коридор». Сценарій написаний за розповідями бійців-учасників батальйону «Донбас» подій 2014 року. Фільм знятий на кошти меценатів. Його вартість близько 30 мільйонів гривень. Фільм знімався по всій Україні, починаючи від Щастя Чернігівської області під Російською Федерацією, де був залізничний вузол, нам надали можливість там знімати бої, які відбулись в Іловайську, це теж залізничний вузол, і там ми це відтворили. І закінчуючи Донецькою областю Маріуполь, там полігон під Маріуполем. Режисер фільму Іван Тимченко каже, зняти таку картину – це певна відповідальність. Від моєї роботи, від роботи знімальної групи залежить то, як взагалі люди будуть сприймати і пам'ятати те, що відбулося в 2014 році в Іловайську. Власне, ця відповідальність, вона нас, ну, з одного боку, підштовхувала зробити якісне кіно, кіно цікаве, щоб, ну, глядачу воно сподобалось. У фільмі є жіночі історії, історії кохання, боротьба. Складних моментів на знімальному майданчику було багато. Акторка Анастасія Ренард каже, грати то король неможливо, її доводилось проживати. Я проживала всі ці сцени. Дуже багато, звісно, насилля – це військова драма. І показується ця вся еволюція героїні від початку до кінця, еволюція її поглядів, тобто як змінюється свідомість саме у неї. І вона для мене є реально символом, символом того, як залишатися людиною у будь-якій ситуації. Поділились враженнями від перегляду стрічки перших глядачів. Враження дуже потужні, і як глядача, і як тієї людини, яка також в 2014 році був дотичний до тих подій, які були показані, які розвивалися на сході у нас України. Це справжнє нове українське кіно, те, яке зроджується. Отакі фільми, вони будуть якби певним поштовхом знімати нові фільми, нові українські. У нас зараз пишеться нова історія, нова українська історія. У широкому прокаті фільм стартує з 29 серпня. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.